День, який консолідує державу. 14 жовтня – знакова дата для українців, адже відзначаємо одразу 4 свята. День захисників і захисниць, покрови Пресвятої Богородиці, День створення УПА і День козацтва. Ця тема стала ключовою крайньою програми «Говорить Великий Львів». Вітаю, мене звати Андрій Дідоюк, це постшоу проекту. За 8 років війни з Росією ми вже звикли до повідомлень про обстріли наших позицій, але, на жаль, дуже часто ці обстріли забирають життя тих, хто боронить терени нашої України. Тож, першочергово, що хочеться сказати нашим захисникам, велике дякую. Безумовно, треба вітати всіх тих, хто вважає себе, і хто є, і хто відбувся як захисник, і як захисниця. І передовсім це люди зі зброєю. І в нас народилося за цей час великий пласт, і вони тут сидять, люди, які дійсно є героями, тому що просто жити собі до якогось дня, ходити на роботу, чи там чимось займатися, мати якісь свої сім'ї, і потім раптом. А для когось це, може, навіть і раптом було. Це зненацька. Нова дійсність, і ти зразу в неї включаєшся, це, безумовно, героїчний чин у 21-му, дуже спокійному, начебто, столітті. І це треба розуміти, і така грандіозна повага, пошана до тих людей, які здійснили цей чин, на який не кожен може спроможним бути, це безумовно сьогодні. Але я би хотів трошки про інше сказати. Я би хотів сьогодні розширити поняття захисник і захисниця на всіх. А я вважаю, що зараз замало вважати захисником України тільки людину зі зброєю. Я вважаю, що внутрішній фронт не менш важливий, ніж зовнішній. І інколи в мене дуже часто виникає питання, коли я дивлюся на цю дуже дивовижну країну. Свою. Чи варто деколи, таке питання, чи варто аж так героїчно тримати зовнішній фронт, коли на внутрішньому фронті хвіст піднімає внутрішній ворог, внутрішній колаборант, внутрішній виклик нас взуває. І дуже часто в тих, хто стріляє у бік ворога, їм в спину стріляє внутрішній хтось, хто далі так і не зрозумів, що оця фотографія за вашими спинами – це є дійсно нова Україна, яка вже кров'ю освячена, дійсно, аби бути новою. І цю нову Україну складно уявити без нового патріотичного покоління. До нашого ефіру вмикалася донька героя України Ярослава Журавля і його батько. Ми в будь-якому разі вас підтримуємо, ми розуміємо, що важко говорити. І знаєте, нам теж нелегко. Ми роками працюємо на телебаченні, а нам і в прямому ефірі теж складно говорити. Скільки вам років, скажіть, будь ласка? 13. Вам 13 років. Саме перше, я вибачаюсь, трошки порушу ваше питання. Не я віддаю, це її рішення. Ви і вся Україна, хто це слухає, ви її пробачте. В неї два дизитяських дні. Вчора вона давала обіцянку народу України, а сьогодні вона була з братами по зброї цілий день. Просто я не можу зрозуміти, чому так. Сергій, все гаразд, пане Сергій. Це було дуже красномовне мовчання. Можливо, це більше, ніж слова було. Ще одним яскравим прикладом того, що в Україні підростає нове патріотичне покоління – львівські школярки, які доєдналися до вже всеукраїнського флешмобу і на уроці історії зняли відео під пісню «Батько наш Бандера». Ну, набрало дуже великої популярності, зокрема і в російських телеграм-каналах, сторінках у Інстаграмі, також в українських соцмережах. Та вже ввечері ми побачили, що про нас говорить Стерненко в його відео, про те, що нас обговорює російське телебачення. Це для нас був взагалі дуже великий шок, тому що на таке ми зовсім не очікували. Ми не розраховували, що наше відео так розлетиться. Також хотіла уточнити, що почали поширювати неправдиву інформацію про нашу викладачку з історії, яка навпаки підтримувала нашу проукраїнську ідею, наш український флешмоб на уроках історії, розповідала нам про діяльність саме цих діячів і їхню національну позицію щодо незалежності і самостійної ідеї України. Якби це іронічно не звучало, але саме на цьому уроці, на якому було зазняте це відео, ми якраз і дізналися про діяльність Романа Шухевича, Степана.
Бандери, ОУН та УПА. Так, це дуже важливо, що ви уточнили цю інформацію. Сподіваємося, що далі вже будуть транслювати медіа, якраз посилаючись на ваше це інтерв'ю в нас. Дякуємо вам. До речі, ви бачили це чи інші відео з флешмобу «Батько наш Бандера»? Якщо так, пишіть у коментарях, як ні, обов'язково подивіться. Ми ж рухаємося далі. На жаль, сьогодні, на 8-му році війни, ми вимушені констатувати, що влада, схоже, забула про тих, хто втримує нашу незалежність на сході України. Про це в ефірі заявив ветеран 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Артур Кіреєв. Якщо взяти питання з влади, я не відчуваю майже ніякої підтримки, крім того, що після поранення мені дали разову допомогу. Якісь там питання, а решта просто забули за мене. Тобто треба було бігати постійно, щось робити, принеси довідку одну, потім іншу, потім принеси довідку, яка не існує, або візьми в кабінеті таку довідку, що вони не можуть віддати. Вони просто роблять це так, щоб людина просто сказала, ідіть куди подалі, я не хочу нічого робити, і ось такі от в мене враження. Має бути якась структура, яка, якщо ти отримуєш поранення, до тебе приходять, беруть в тебе документи, потім ти випустишся з шпиталя, в тебе все готове. Оце я рахую, що це країна. І це, я певен, не поодинокий випадок, з таким точно стикалися й інші ветерани. До речі, вони в цей день організовували різноманітні акції і марші по цілій країні. Наймасштабніший був у столиці. За підрахунками медіа, на вулиці Києва вийшли понад 20 тисяч націоналістів. Представників влади у цих рядах не було. Влада не є українською. Це є влада малоросів, це є влада, яка виховувалася на совкових традиціях, і відповідно для них є чужі ідеали, зокрема ті, що стосуються боротьби національно-визвольної української повстанської армії. Звісно, що українське суспільство, зокрема ми, націоналісти, свободівці, протягом всієї української незалежності, проводячи такі марші, спочатку вони були на Західній Україні, зокрема в Галичині, а потім з 5-го року вони вже почали традиційно проводитися в Києві, на центральних вулицях нашої української столиці. Причому, якщо на початках це був якби певний захист, тому що для багатьох це була якась така несподівана тема української повстанської армії, вітання «Слава Україні! Героям слава!», люди цього ще масово не сприймали. Тоді влада навіть разом з комуністами і з антиукраїнськими промосковськими силами нам перечила. Пізніше, коли ці марші стали більш масовими, влада також ставила палки в колеса, бо влада не була українською за своєю суттю. Я пригадую, як зупиняли автобуси, потім водії мали проблеми, там арешти були, навіть були постійні суди, наприклад, з Київською міською адміністрацією, бо вони вічно забороняли нам проведення тих маршів. То тепер настав вже період, якби наступ, от тому що 3 роки поспіль це вже свято, яке є на офіційному державному рівні, як День захисника вітчизни. Але ми, свободівці, завжди говорили про те, що це має бути власне День української повстанської армії. Бо насправді і наші захисники, які сьогодні на фронті, і ті, які були добровольцями протягом цієї московської української війни, вони ж надихалися власне тими бандерівськими націоналістичними гаслами. І ми марші ці проводимо кожного року і будемо постійно їх проводити. Хоч нас там критикують, мовляв, на що ви це робите, а що ковбаса стане дешевшою, як ви ті марші проводите. Так, власне, для того, щоб ковбаса стала дешевшою, для того, щоб ми перемогли в війні з московитами, для того, щоб ми знищили всіх сепаратистів, колаборантів, олігархів, як внутрішнього ворога в Україні, суспільство має бути ідеологічно зовсім по-іншому налаштоване. І для нас, свободівців, які ми, до речі, святкуємо зараз всі дні 30-річчя створення нашої партії, це є ідеологічні перемоги. Тому що нам вдалося за тих 30 років вибити значної частини українського суспільства, оту совдепію з голови. І сьогодні більшість українців вже дивиться на світ через призму українських окулярів. І, власне, це саме завдяки нашій великій, потужній націоналістичній історії, бандерівському рухові, українській повстанській армії. Тому я вважаю, що День захисника України треба не сепарувати і не якби окремо відділяти від УПА і від Бандери. Вони навпаки мають бути єдиними і святкуватися разом, бо вони є взаємопов'язані. До 2004 року не було жодних маршів. Перший марш в Києві на честь вояків УПА і козацтва був проведений у 2005 році.
Всього лише в 2005 році. Тоді учасників маршу було, я не знаю, в 10 разів менше, напевно, ніж, ніж міліції тодішньої, і в 20 разів менше, ніж комуністів тодішніх, які мали величезну фракцію в парламенті. І для Києва це було абсолютно чуже, не було зрозуміло, що вони хочуть, що це за червоно-чорні прапори, що це за слава Україні, звідки вони взагалі взялися. Що відбулося з 2005 року, от репліка до того, що Остап говорив, що ми тотально програємо. З 2005 року, коли слава Україні було абсолютно чуже, стало офіційним привітанням в Збройних силах. Про інше говорив. Я розумію, але воно так крок за кроком починає рухатись. В Києві зникли проспект Московський, ще був до Революції Гідності, зник. Символи тоталітарного режиму, які були по всій Україні після Революції Гідності, зникли. Тобто ці всі речі, з якими вийшли в 2005 році, вони крок за кроком здобуваються. І насправді, якщо говорити зараз, що, що в нас є проблеми на внутрішньому фронті, у нас є багато там, ну дуже багато. У нас, вибачте, з 2014 року працює ціле Міністерство інформаційної політики. І ми через 7 років говоримо, що в нас є проблеми в інформаційному просторі. Ну, даруйте. І давайте йдемо під Верховну Раду, під Міністерство інформаційної політики і кажемо, друзі, а за що ви проїдаєте наші гроші? Чим ви там займаєтесь? У нас є міністерство ветеранів, під нього ветеранів, теж і ми реально бачимо ситуацію, яка є зараз з нашими ветеранами, яка є ситуація з вояками, які вони приходять поранені, чи приходять просто, не можуть адаптуватися до реального життя, скажімо, після фронту. Це є дуже важко, це є надзвичайно важко. І окрім того, що люди, які боронили нашу державу, оббивають пороги владних кабінетів, аби отримати якусь допомогу від держави, влада ще й не хоче визнавати героями тих, хто виборював українську незалежність, каже Тарас Батенко. От мене питання, ми згадуємо владу, сьогодні згадуємо героїв Ярослава Журавля. Указ президента сьогодні, напевно, був на свято Покрови, до Дня українського війська. А кого вшанували в цьому указі званнями Героя України? Була петиція Верховної Ради України стосовно присвоєння Героя України Ярославу Журавлю. Присвоєно це звання посмертно? Ми сьогодні говоримо про День УПА. Живий останній сотений УПА. Це Мирослав Симчич, якому 98 років. Йому присвоєно звання Героя України. А він в 45-му році своїм загоном УПА знищив небагато, немало 386 НКВДистів, які йшли космач винищити українців. Не чули ми про це, очевидно, що ні, не було подібних. А це останнє сотене УПА. І була петиція так само, і було звернення депутатського корпусу за попереднього президента і за цього президента. Ну, це питання ставлення до героїв. От ви говорите про українських героїв, як ми маємо шановувати, а хто у нас носіями є Герої України, звання Герої України? Розумієте, це така кривизна української політики. Я погоджуюсь, що українці стають, дякуючи тому, що є держава, українці з етносу, з етнічної нації переростають в державно-політичну націю. І хотілося б, щоб влада теж якби відповідала тому статусу, влада, діюча влада. Поруч з тим в тимчасово окупованому Донецьку схоже якась своя реальність. І якби дико це не звучало, там сепаратистів визнають героями і ставлять їм пам'ятники. Я впевнений, що пам'ятники не ставлять ті місцеві жителі. Пам'ятники ставить Росія, бо це пропаганда для того, щоб зробити з тих бандитів героїв. Це перше. Українська влада реально програє, про це вже говорив, інформаційну війну. Чому? От є один канал, називається він не «Дім, а дом». Вибачте, хтось з нас дивиться той дом? Я ні разу. Воно виділяється, державні гроші, нібито транслюється туди. А Росія використовує гібридну війну, в тому числі інформаційну проти Росії. І оці пам'ятники – це теж частинка цієї гібридної війни. Я погоджуюся, що треба робити. От зона розмежування або прифронтова зона, територія, де ми їздимо, ми бачимо, які там умови. Які там дороги, як живуть ті люди, які на нашій території. От треба створити реальні умови, щоб ті, хто приїжджає через КПП сюди отримувати пенсії, переконалися, що тут краще. Це перше. Друга річ. Є програми Організації Об'єднаних Націй, які, наприклад, Нагірний Карабах була проблема, вони будують цілі містечка, де дають житло тим, хто готовий переїхати. Там і дошкільні заклади, школи, і
для того, щоб люди могли працювати. Я погоджую, що приїжджала частина сюди, навіть моїх знайомих. Колишній, ми разом служили. Він приїхав в Київ, побув, поселили його в колишній піонерський табір з сім'єю. А через 3 місяці сказали, ми тебе тут не чекали, плати гроші. А він каже, я не маю. І він що змушений? Повернувся туди, а там його взяли в полон. Немає державної політики. Тема реінтеграції, вона зразу пішла не туди. Якщо ви помітили, коли тільки взагалі піднялася тема реінтеграції, ми почали уявляти, моделювати, як ми на майбутнє, розуміючи, що це не є питання навіть завтрашнього дня, будемо повертати, власне, і території, що важливо, і населення, вони, перепрошую, не безлюдні, то нам зразу підсунули знак дорівнює. У нас зразу пішов хибний шлях, і нам подавалося, ну, ще попередньою владою, теперішня так само, зразу йшла мова про автоматичне повернення одним розчерком пера. От так клацнули, от накрили синьо-жовтим прапором юрисдикцію України, ті території, які там станом на зараз вже 8-й рік викинуті за борт. І українського життя, і українського буття, і українських медіа, і українського політичного, політичних процесів, і культурних. Тобто вони повністю є якби за бортом, абортна якби реальність, вони не вмонтовані абсолютно ніяк. І от, мовляв, так у нас отак клацнули, значить, проголосили, хтось там вийшов, хтось зайшов, і підняли над Донецьком чи Луганськом синьо-жовтий прапор над ратушею, в них там ратуш нема, в них там адміністрації, ті обласні чи міські, і все. І все, Україна є. А знак дорівнює не може бути. Тому що за канонами всіх, всього того, що називається, наприклад, перехідне правосуддя, а це те, чим інші держави, які зазнавали таких втрат своїх територій, мали в себе війни, мали в тому числі елементи громадянських воєн, там різні держави по-різному, вони все одно мусили проходити через якийсь перехідний трамплінний етап. Автоматичного знаку дорівнює не можна ставити якраз через те, що це несправедливо. Ще одна важлива тема, про яку варто говорити – загадкова смерть нардепа Антона Полякова. Адже ледь не кожного дня з'являються нові факти з розслідування. Це був один із найбільш чесних, я вважаю, правдивих депутатів, який був один з найбільших критиків влади. Він говорив про конверти, які там ходять в сесійному залі. Він писав НАБУ. Останні його виступи в ефірах стосувалися цього. Він критикував особисто перших осіб і просто слух і так далі за некомпетентність і тому подібне. І раптом ця смерть випадкова, коли ну, ми бачилися з ним буквально за кілька годин. Останні повідомлення Антона були буквально за 2 години до смерті в чатах. Ми бачимо зараз відео, які нарізки, які кидає Міністерство внутрішніх справ. У нас питання до Міністерства внутрішніх справ. Чому так довго готується аналіз тих речовин, які були віднайдені в кишенях покійного народного депутата. Ми ж бачимо от оці хвилини, коли він виходить із, я так розумію, близько півночі, за 2 години до смерті виходить з ресторану. Ну, він виходить ну, нормально тверезий, ну, може, але ж вміняємий чоловік. А це через 2 години що стається з ним? Що було за ці 2 години часу? Ну, не може людина, він ніколи не був наркозалежний. От хотіла запитати, тому ваші особисті враження. Ну, це ж видно, коли з людиною спілкуєшся. Ну, щось відбувалося з ним останні дні? Він був надзвичайно пригнічений останній день, парламентський, це було, був четвер, коли у нас були кадрові питання, як ви знаєте, і позачергове сесійне засідання в Верховній Раді, я вже неодноразово про це говорив, коли ми зібрали 150 голосів і на силу поставили питання щодо пенсійного забезпечення, прив'язки пенсій до мінімальної зарплати і так далі. 5 питань. Із них 3 питання не були в порядку денного. Це Поляков збирав. 3 питання щодо пенсії не були в порядку денного, тому що профільний комітет їх не розглянув. Пані Третьякової, профільний комітет. І силу того, що профільний комітет не розглянув, вони не могли бути розглянуті в сесійній залі. А підписи зібрані депутатів Верховної Ради. І знову ж таки, представники монобільшості, які не приходять у зал, бо їм це не цікаво. Їм для чого? Їм зараз плеск емоцій і так далі, стосовно соціальної політики, якщо політика зовсім інша, фактично антисоціальна в державі витримується. І, очевидно, ці питання були провалені, він був надзвичайно засмучений. Тож, колеги нардепа вимагають якнайшвидше провести розслідування і назвати справжню причину смерті Полякова. Насправді виникає дуже питань, що вони постійно щось викидають, щоб не мали викидати. Але там є фахівці слідства, вони це не коментують.
мабуть, розуміють, чому не коментують. Я в іншому ракурсі, дай Боже, щоб було встановлена справедливість і реальна причина смерті. Я особисто вірю дуже невеликий відсоток, що насправді буде відома правда. Але уявіть собі, це народний депутат України. Справді, він критикував гостро, жорстко, він мав завищене почуття справедливості, бо я особисто з ним спілкувався на теми цих законопроєктів. Уявіть собі, як розслідує правоохоронний орган стосовно народного депутата, а що відбувається з простими громадянами у нас в регіонах. Чому ми маємо, що, вибачте, все вішають на людей, які не скоювали злочини, починаючи з Шеремета? Тоді ж всі коментували. Зараз бояться, бо розуміють, що прийдеться відповідати. А в областях, де практично правоохоронна система розформована, а не реформована, люди роками шукають справедливості, до судів справи не доходять, ніхто злочини ці не розкриває. А ви як гадаєте, чи назвуть реальну причину смерті Антона Полякова та що загалом про це думаєте? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах і будьте там активними. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.